І я би хотіла надати слово Анастасії Надточій, студентці 4-го курсу факультету права та міжнародних відносин освітньої програми «Регіональні студії» Київського університету імені Бориса Грінченка. І Анастасія нам розповість про дуже цікаву річ, яка є актуальною, я думаю, що для будь-якої країни, система попередження та реагування на надзвичайні ситуації у США. От будемо запозичувати передовий досвід Америки. Будь ласка, Анастасія. Усім доброго дня, дякую за змогу виступити і попрошу надати мені можливість демонструвати екран. Так, має бути. Спробуйте. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи видно мою презентацію? Поки ні, вже да. Отже, розпочнемо. Природні катастрофи та природні лиха є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Вони є поширеним явищем, що відбувається на всіх континентах та несуть катастрофічні наслідки для інфраструктури, економіки, охорони здоров'я, медицини та економічного аспекту різних держав. Кожного року стихійні лиха забирають життя понад тисячі людей та завдають багатомільйонні збитки країни. Відповідно, стихійні лиха мають великий вплив на перебіг нашого нормального життя, а також вплив на функціонування різних державних та приватних структур. Очевидно, що повністю попередити наслідки природних лих неможливо. Тому для того, щоб зменшити, ліквідувати та мінімізувати їх, США мають інтегровану систему оповіщення та попередження, план дій, підготовки та реагування. Моя доповідь включатиме три аспекти, які ми розглянемо, за яких функціонує дана система попередження. Спочатку ми розглянемо систему інституцій, яка існує в США, далі систему комунікацій та правове регулювання. І розпочнемо ми із системи інституцій. Системою оповіщення завідує Федеральне агентство надзвичайних ситуацій ФЕМА, яке підпорядковується під керівництвом Міністерства національної безпеки США. Важливу роль відіграє інтегрована система оповіщення та попередження громадськості, яка є національною системою ФЕМА, що надає достовірну інформацію про надзвичайні ситуації та порятунок для населення за допомогою мобільних пристроїв, телебачення та радіо. Існує також система аварійного сповіщення, що являє собою національну систему оповіщення населення, яка вимагає від радіо і телевізійних станцій, кабельного телебачення можливість надати президенту виступити протягом 10 хвилин та звернутися до населення під час національної надзвичайної ситуації. Дана система керується вже згадуваним Федеральним агентством надзвичайних ситуацій, Федеральною комісією зв'язку та Національним управлінням економічних та атмосферних досліджень. ФЕМА у партнерстві з даними організаціями відповідає за здійснення, підтримання та функціонування системи аварійного сповіщення на федеральному рівні. Важливу роль у системі оповіщення про природні лиха відіграють безлікові сповіщення про надзвичайні ситуації. Це короткі екстрені повідомлення, що надсилаються від уповноважених федеральних, державних, місцевих, племінних і територіальних органів оповіщення, які далі передаються з верст безстрімкового зв'язку на будь-який мобільний пристрій. Існують наступні види безлікових аварійних сповіщень, такі як президентські. Це особливий клас сповіщень, які надсилаються лише під час національної надзвичайної ситуації. Іншим видом сповіщень є попередження про неминучу загрозу стихійних лих або техногенних катаклізмів, екстремальної погоди, перестрілок та інших загрозливих надзвичайних ситуацій, як поточних, так і тих, які можуть виникнути. Іншим видом є попередження про громадську безпеку, що містять інформацію про загрозу, яка виникла або може бути неминучою. Дані попередження є менш серйозними, ніж попередження про неминучу загрозу. Наступним видом сповіщень є попередження про зниклих безвісти. Це термінові сповіщення, які надаються населенню у випадках викрадення дітей. Саме такі сповіщення відіграють важливу роль у безпечному поверненні дітей додому. І останнім видом є тестові повідомлення, які оцінюють здатність державних і місцевих органів влади надсилати свої безвісткові сповіщення про надзвичайну ситуацію. Зазвичай таких повідомлень зазначається, що це тест. Важливу роль у системі попередження та боротьби з надзвичайними ситуаціями у США відіграє загальнонаціональна мережа радіостанцій Weather Radio All Hazards, яка підпорядковується Національному управлінню
економічних та атмосферних досліджень. Ця мережа передає інформацію про погоду безпосередньо з найвищого офісу Національної метеорологічної служби на постійній основі. Дана система радіостанцій транслює офіційні попередження служби погоди, прогнози та іншу інформацію про небезпеку 24 години в добу, 7 днів на тиждень. Дана система радіостанцій транслює попереджувальну інформацію та інформацію після подій щодо всіх видів катастроф, які можуть бути як природніми, наприклад, землетруси, урагани, цунамі, лавини, екологічними, такі як, наприклад, викиди хімічних речовин, а також розлив нафти, а також про громадську безпеку, у випадку відключення телефону 911. Якщо стихійне лихо вже відбулося, США мають відповідні органи, які займаються питаннями реагування та відновлення. Головним агентством з реагування на природні катастрофи вже є згадуване Федеральне агентство надзвичайних ситуацій, яке створене за президентським планом реорганізації номер 3 від 19 червня 1978 року та реалізоване двома виконавчими розпорядженнями 1 квітня 1979 року. Це одне із агентств Міністерства внутрішньої безпеки. Його основною метою є координація та реагування на катастрофи, що сталися в США, і для подолання яких у місцевої влади недостатньо сил та ресурсів. Система попередження та реагування на надзвичайні ситуації у Сполучених Штатах Америки регламентується низкою законодавчих актів, крім тих, які унормували утворення вищезгадуваних національних інституцій. Також варто окреслити інші документи. Федеральним урядом США був виданий закон Роберта Стаффорда про допомогу при стихійних лихах та надзвичайній допомозі від 1988 року, з метою забезпечити впорядковані та постійні засоби допомоги федеральним урядам, штатам та місцевим органам влади у виконанні обов'язків щодо полегшення страждань та зменшення збитків шляхом розширення обсягу існуючих програм допомоги при катастрофах. Відповідно до цього закону, Міністерство національної безпеки США та Федеральним агентством надзвичайних ситуацій були розроблені спеціальні посібники, завдання яких є презентація керівних принципів для ефективної підготовки, планування, реагування та відновлення після стихійних лих та надзвичайних ситуацій. Таким чином, основним органом, що опікується попередженням та оповіщенням населення стосовно природних катастроф, що наближаються, є Федеральне агентство надзвичайних ситуацій. Разом з тим, до основних систем і основних завдань агентства належить координація дій з ліквідації наслідків катастроф, з якими не здатна впоратися місцева влада. Відповідно, ФЕМА у своєму розпорядженні має основну інтегровану систему оповіщення та попередження громадськості, а також систему аварійного сповіщення. Важливу роль у повідомленні про небезпеку відіграє мережа загальна національна мережа радіостанцій. Як приклад використання бездротових сповіщень про надзвичайні ситуації, можна навести даний приклад, коли 1 листопада 2012 року жителі штату Нью-Йорк за декілька хвилин до початку урагану Сенді отримали сповіщення про його наближення. Дане повідомлення супроводжувалося певним стиковим сигналом та зображенням аварійної тривоги, що пояснювало населенню необхідність залишатися в безпечному місці, або якщо ви знаходитеся на вулиці, знайти безпечне місце для укриття. Отже, можемо зазначити, що розглянути національну мережу попередження та реагування на надзвичайні ситуації є складною системою з реагування на майбутні або потенційні загрози, що допомагає владі та місцевому населенню бути в курсі усіх небезпек, які вимагають швидкого реагування та дій задля ліквідування, зменшення та усунення наслідків природних катастроф. У мене все. Дякую за увагу. Дуже вам дякуємо, Анастасія. Якщо можна переключити на мене, так, керування процесом. Чи будуть у когось запитання? Олеже, будь ласка. Дякую. Таке коротке питання уточнююче. Дуже цікаво було послухати вас, і це цікаво особливо питання президентських звернень в надзвичайних ситуаціях. А яким були, скажімо так, найостанніші звернення, або просто які приклади можна звернень, коли саме президент звертався до нації в цих випадках? Дякую. Взагалі президент звертається, можна навести такий приклад, як ураган Катріна, який відбувся у 2005 році. Тоді все телевізійне та радіомовлення передавало, не давало можливість президенту виступити і звернутися до населення про те, що наближається на катастрофічний ураган, і що потрібно бути готовим до цього та прийняти відповідні заходи підготовки та збереження власного життя та власності. Дякую. Можна ще питання?
Так, звичайно. От, Анастасія, от ви ж всі ми бачимо, що зараз кожним роком в Україні починають зароджуватися оці всі буреві. Як ви думаєте, оці американські там превентивні заходи і так далі, ми зможемо їх використати в Україні? Я гадаю, що так. Це все можливо реалізувати. Можливо, треба просто перейняти досвід та створити відповідні інституції, які будуть унормовувати та регулювати дані дії, які будуть попереджувати населення, та налагодити всю систему інформації та інформації передання повідомлень на мобільні пристрої, адже зараз всі ми використовуємо телефони, і я вважаю, що це як найефективніший засіб попередження населення. Тому я вважаю, що можливо реалізувати так, звичайно. Дякую. Дякуємо. Насправді тема дуже актуальна, тому що ми теж в стані такої підвищеної зараз готовності до різних ситуацій, і треба про це задумуватися, бо насправді ми якось це, знаєте, забуваємо в мирному, спокійному житті, але проблеми різні можуть бути, і треба бути готовими до будь-яких моментів. Добре, дякуємо, Анастасія, вам за цікаву доповідь. А ми рухаємося.